Буковина попрощалася з відважними воїнами, які захищали рідну землю від російської навали. 15 січня в селі Черешенька попрощалися з капітаном Ковалюком Петром, військовослужбовцем військової частини А-7186. Ще одного захисника з Вижниччини, сержанта Бужору Івана, воїна військової частини А-7186, в останню дорогу провели в селищі міського типу Кути Івано-Франківської області. А 16 січня на алеї слави центрального кладовища Чернівців в останній шлях провели молодшого сержанта Мотрюка Валентина, військовослужбовця військової частини А-7187. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.